Декрет «Як будувати рідну хату» – це своєрідне послання митрополита Андрея Шептицького до духовенства усіх вірних, в якому йдеться про шлях державотворення. Попри те, що послання написане понад 70 років тому, головні тези та ідеї митрополита залишаються актуальними і сьогодні. У своєму декреті Андрей Шептицький поставив питання не лише української державності, а основне питання фундаменту, на якому її можна будувати. Ідеалом нашого національного життя, йдеться в декреті Андрея Шептицького, є наша рідна всенаціональна хата батьківщина. Тому й надзвичайно важливо, щоб усе духовенство єпархії якнайправильніше над тим працювало, щоб по нашим силам спричинитися до здійснення цього ідеалу. Андрей Шептицький у цьому декреті, коли говорить про виховну роль церкви як найбільшу виховательку суспільства, він властиво акцентує свою увагу на тих таких головних християнських засадах, які можуть дозволити утворити, властиво збудувати, інакше кажучи, найперше свою державу з певною відповідальністю як рідну хату, і відповідно збудувати певне відповідальне громадянське суспільство, де би кожна людина долучалася, щоб творити цей організм рідної батьківщини, рідної хати і відчувати відповідальність за свою державу. Декрет митрополита Андрея Шептицького «Як будувати рідну хату» на Тернопільщині перевидала Зарваницька громадська ініціатива за підтримки видавничого відділу фундації «Справа патріарха Йосифа». Думаючи про наше майбутнє, ми десь звертаємося до минулого і шукаємо ці дороговкази в минулому. Зарваницька громадська ініціатива пропонує знайти ці дороговкази в нашій історії, на тих постатях, в тих постатях, які нас об'єднують, в тих людях, які нам дають натхнення. Такою людиною є наш митрополит Андрей Шептицький. Він був лідером церкви, він був лідером нації. Переведення декрету митрополита Андрея Шептицького «Як будувати рідну хату» тиражем у 10 тисяч примірників розповсюджуватимуть серед духовенства, громадськості, інтелігенції Тернопільщини. Сьогодні митрополит Андрей Шептицький залишається вчителем нації. Власне, свідченням цього є те, що його книжечка «Як будувати рідну хату», написана в далекому 1941 році, є сьогодні детальною інструкцією, як побудувати сучасне українське суспільство. Власне, перечитуючи її, виникло бажання видрукувати, розповсюджувати, особливо серед інтелігенції, особливо серед тих людей, які хочуть будувати вільну незалежну українську державу, так як її бачив митрополит Андрей Шептицький. Тішимося, що на Тернопіллі буде властиво поширюватися перевидання цієї праці, яка стала відома загалу під назвою «Як будувати рідну хату». Це є прекрасна нагода для того, щоб нам знов в цей період, такий, коли є така хвиля критична знов в суспільстві, розподілів, роздорів на мовному питанні, ще раз переосмислити, на яких справді добрих християнських фундаментах ми можемо побудувати нашу державність.